це ручний протитанковий гранатомет «Карл Густав». Це гранатомет шведського виробництва, застосовується по всій лінії фронту. Зарекомендував себе дуже добре в нашій війні з Російською Федерацією. Калібр 84 мм. До гранатомета йде дуже велика, можна сказати, достатньо велика кількість боєприпасів. От зараз ми можемо бачити тандемну, тобто ця маленька частина кумулятивного заряду, вона прошиває броню танка, активну броню, а вже це головна частина кумулятивної стрілі, вона вже прошиває саму броню танка. Велика особливість цього протитанкового гранатомета – те, що він є нарізний, от забув сказати. І тому він є дуже точним. Тобто, якщо стріляти на дистанцію 600-700 метрів по нерухомій цілі, то він попадає дуже-дуже точно. Є до нього оптичний приціл, але оптичний приціл, як правило, в бойових діях не дуже практичний, бо його потрібно вибирати, і з ним багато клопот. Дуже чудовий механічний приціл. В кращому випадку так, потрібно, щоб працювало дві людини, бо одному це дуже незручно. Поки один тримає, так, інший ззаді заражає. І це набагато простіше, ніж якщо ти будеш один це все робити. Ну, в бойових діях, так, звісно, зручніше. Якщо це десь на полігоні, то можна зробити одному. Піддачі, як і в будь-якому іншому гранатометі, в ньому немає. Тобто, максимум, що ти можеш відчути, це різкий толчок вперед, так як сам заряд вилітає вперед, да? І коли ти його тримаєш, тебе може трішки бихнути вперед. Ззаді, так само, як і в будь-якому іншому гранатометі, важливо, щоб ніхто ззаді не стояв на дистанції мінімум 2 метрів. Помічник може нести спокійно 4 заряди і плюс 5 в тебе. Так як цей гранатомет дуже потужний, то 5 зарядів – це доволі таки непогано. Ну, як показала практика, йде противник за броньованою машиною, тому дуже добре, якщо в тебе є парочку кумулятивних для ураження техніки і парочка осколочних для ураження самої піхоти противника. 14,5 кілограм. Ну, сказати, що так вона відчувається, але насправді на адреналіні в бойових діях, то 14,5 кілограм насправді не сильно те відчувається. Він є дуже ефективний в бойових діях. Як я вже говорив, за рахунок того, що ствол є нарізним, він дуже точний. І калібр, хто військовий зрозуміє, 84 мм для гранатомета – це доволі таки непогано. Особливо для ручного гранатомета.